Вітаю, друзі! Ну що, вчора добрі люди з судової системи і деякі злі язики з банкової мене проінформували про те, що Ваня Баканов подає на мене в суд. Більше того, робить це в класичній манері, щоб той, проти кого подали, не дізнався. Ну, до речі, мене тішить, що Ваня Баканов знайшовся. Значить, він може прийти на ТСК. Чи на ТСК він сциться прийти, поки я не знаю, бо не приходить. Сподіваюсь, що зараз Ярослав Железняк викличе його на свою ТСК, і сподіваюся, що Олексій Гончаренко викличуть Ваню Баканова на свою, бо він з'явився. Хоча маю великі сумніви, що саме він буде приходити до суду. Тим більше, що вони не планували робити це справжнім судом. Вони хотіли отримати рішення, яке допоможе їм торпедувати мій YouTube-канал, зняти відео з каналу, ну і багато чого ще, захистити честь і гідність тої людини, яка привела в СБУ Наумова, зрадника і людину, яким займалися Баканов, згідно з слів Ваганяна, корупцією, а також привів Кулініча, якого британська преса називає агентом ФСБ і людиною Сівковича, який допомагав Зеленському перемогти на виборах і став потім СБУшником, керівником СБУ Крим. Але це все фігня, найцікавіше далі. Вони вирішили це зробити тишком, щоб я не знав, не повідомляти. Ну як, номінально повідомити, але ж так, щоб я не дізнався. Це стала практика, коли ти навіть не знаєш, що проти тебе подали в суд. І от це робить Ванька Баканов, друзяка Зеленського, до речі, якого Зеленський зняв з посади голови СБУ по статті, за яку повинен або Баканов сісти, або той, хто його зняв, Зеленський. Що там з цією справою? Але про це ви будете дізнаватися в рамках от всіх цих засідань, які будуть. Більше того, ми будемо вимагати, щоб засідання стали публічними. Я зараз переговорив з деякими людьми, увага буде до цих засідань не лише в Україні, а й за кордоном. Ми хочемо привлекти увагу представників Великої Британії і вже отримали деяку підтримку. Завдяки цьому активізуються справи по Баканову, його квартирі в Британії, на які грошенята він їх купив, дуже цікаво. А там буде справа ще і Ігоря Коломойського, і Приватбанку, і виведення грошей через квартал 95. Це буде неймовірно цікава історія. Але головне навіть не це. Головне, що вони хотіли це зробити тихо, щоб ніхто не знав. Ми зробимо навпаки. Про це будуть говорити всі. На кожному, не знаю, на кожній кухні, на кожному майданчику. Я зроблю так, що, Ванечка, ти будеш в захваті. І я дякую тобі, що ти це зробив. До речі, а чому не подав проти Ваганяна? Цікаво, так? Але Ваганян буде частиною тих, хто буде того нашого, там, скажімо так, елементом захисту, який буде розказувати все на засіданнях. Більше того, давати не тільки свідчення, а й докази. І от дуже цікаво, як на це будуть реагувати ще й в НАБУ, бо вони досі не допитали Ваню Баканова. А що ж так? Це окрема історія, і ми про це теж будемо говорити. Багато цікаво. Я думаю, що будемо говорити не лише про Ваню Баканова. Так сталося, що будуть говорити про все. Про тих людей, які Баканов провів в СБУ, про ті схеми, які були. Окремо дали гарантію люди, які готові свідчити про те, як платили за санкції, щоб не накладали. І це не Єрмолаєв. Він на зв'язку з Бакановим, і він не хоче. Але буде запити і по Єрмолаєву теж, і по кол-центрам його сина. Там стільки всього буде. Я думаю, що цей процес зайде в анали історії України. Бо ті, хто хотіли тишком-нишком отримати для себе якусь користь, отримують навіть не скандал, а ганьбу і викриття того, що відбувається. І навіть якщо суддя піде шляхом Кірєєва і прийме рішення, яке йому заздалегідь сказали, ну що я можу сказати? Суддя ж розуміє, що Україна буде жити і після Зеленського. А от де буде жити пан суддя, дуже цікаво. До речі, будемо розглядати і майно судді, де, що і як, там буде багато чого цікавого. Але все це згодом. Головна історія, що влада почала реагувати.
бо Баканов – це влада. Він і далі комунікує з Зеленським, як і Єрмак, він впливає на нього. Люди Баканова і люди Наумова, до речі, і досі знаходяться на місцях і вирішують питання. До речі, хочу нагадати, що лейтенант Баканов досі не приєднався до захисту України. Більше того, людина, яка зашкодила інтересам України, людина, яка фактично не підготувала захист України, Служба безпеки України, сьогодні нормально себе відчуває, ходить по кабаках, спортзалах, нормально себе почуває. І, до речі, досі не відповіла по тій статті, по якій його зняв Зеленський. А що трапилося? Ванечка, а що трапилось? Вовочка, а що ж ви, однокашнички, так з Україною і себе захищаєте? Але це все лірика. Далі буде найцікавіше. Я зв'язався з Ваганяном, ми запитав, готовий чи він робити новий ефір, і чи готовий він нарешті надати відео. І він підтвердив, він готовий робити новий ефір, надати нарешті відео, і більше того, ми будемо вимагати, щоб це відео, тому що воно пройшло експертизу, було прийнято судом до уваги і продемонстровано. А після цього це будуть бачити всі. Взагалі дуже цікава історія, як влада і друзяки Зеленського намагаються себе захистити. Не Україну, не інтереси України, а саме себе. Бо єдине, чого вони хочуть, все порішати, тишком-нишком. І про суд я дізнався не від Баканова, не від його публічної заяви, а від людей. Добрих людей, яким я дякую. До речі, дуже цікаво, як Баканов комунікує зі ЗМІ. Ви бачили, як він давав інтерв'ю Радіо Свобода? Ні? Правильно. Тому що Радіо Свобода він не дав інтерв'ю. Може, він дав інтерв'ю Суспільному чи Громадському? Теж ні. Я, до речі, чекав, що він Наталці Мосійчук дасть інтерв'ю, бо штатний пропагандист повинен відпрацювати інтереси Зеленського. Але він зробив взагалі те, що навіть на голову не налазить. Він дав коментар «Страні.ЮА». «Страна.ЮА» – підсанкційне проросійське медіа, яке Баканов повинен обходити десятою дорогою, як навіть колишній голова СБУ, але свій до свого по своє. Тим більше, що колись Баканов працював у Медведчука і Суркіса. І це ми теж пам'ятаємо. Цю історію ми теж скриємо і пояснимо, звідки такі зв'язки і чому таке добре ставлення до колишніх героїв. Але це теж окрема історія. Ще раз кажу, Баканов комунікує тільки через підсанкційне медіа. Голова СБУ був, а комунікує з тими, на кого навпаки накладали санкції. Ну, цікава історія. Окрема темою буде ті, хто унікав санкції при Баканові і отримав санкції, як тільки Баканова зняли і прийшов Малюк. До речі, це той самий Єрмолаєв. До речі, там стільки всього буде, там така цікава історія. Зараз я можу сказати тільки одне. Варто подякувати Вані, що він дасть розголос цій справі. Він оживить її. А ще одне я можу сказати, що, мабуть, Ванечка думає, що після того, як закінчиться правління Зеленського, він поїде до Британії. Ну, щоб переховатися там в своїй квартирці. Вань, марні сподівання. Більше того, повір, є за що треба відповідати. Ну і, до речі, як там справи, які закриті були і зникли, які були по Баканову в СБУ, по гідроелектростанціям. Що з ними? Це теж буде окрема тема. Як бачите, у нас стільки всього цікавого для вас, і все це буде в тих процесах, які плануються. Баканов хотів дуже тихо отримати рішення суду. Отримує дуже гучний процес з серйозними наслідками. І я обіцяю, вам буде це дуже цікаво. Слідкуйте уважно за каналом, не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, коментувати, поширювати відео. І не забувайте, що якщо ми мовчимо, вони виграють. Вони бояться розголосу. Вони хочуть все зробити тихо, бо схематозники. А ми будемо все показувати і вас інформувати. Тож слідкуйте уважно за всіма процесами. І не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропустити нічого. Дякую, що дивилися, і дякую, що підтримуєте ЗСУ. Бо ЗСУ – це і є запорука того, що Україна є майбутнє. Є ЗСУ, є майбутнє. Не буде ЗСУ, не буде майбутнього. Тому допомагайте ЗСУ. Приєднуйтесь до ЗСУ, донатьте на ЗСУ.
всіляко підтримуйте ЗСУ, щоб у України було майбутнє. Гуртуємось навколо ЗСУ, і все буде Україна. Дякую вам. Па-па.